наші учні. Сьогодні наша тема уроку розв'язування задач за допомогою рівня підручник Мерзльок. Я покажу вправу номер 91 і 98. І так, вправа 91. Це текстові задачі. Відстань між двома містами мотоцикліст проїхав за 0,8 години, а велосипедист за 4 години. Швидкість велосипедиста на 48 км на годину менша від швидкості мотоцикліста. Знайдіть швидкість кожного із них. Для наглядності я намалюю отут схему. Уявно, ось відстань між містами А, пункт А і пункт Б. Вони проїхали мотоцикліст за 0,8 годин, цю відстань подолав, а велосипедист за 4 години. Тут мотоцикліст, тут велосипедист. Так. І так, ця схема нам поможе скласти потім рівняння. Ми позначимо за невідоме швидкість мотоцикліста. Нехай ікс кілометрів на годину. Це буде швидкість. За умовою задачі відомо, що швидкість велосипедиста на 48 км за годину менша. Тому швидкість велосипедиста буде x відняти 48 км на годину. Це буде швидкість велосипедиста. Складаємо за даною схемою рівняння. Відстань, яку вони обоє проїхали, однакова. А за якою формулою ми знаходимо відстань у фізиці, ви повинні пам'ятати. Це, нагадую, хто не пам'ятає, шлях дорівнює швидкість, помножено на час. І так, швидкість у нас є з обох. Час їхнього руху є. Значить, по формулі шляху ми повинні швидкість помножити на час. І так, 0,8х. Це шлях, який пройшов мотоцикліст. І 4 помножити на х мінус 48. Це шлях, який проїхав велосипедист. І оскільки цей шлях однаковий, тому ми можемо ліву і праву частинку прирівняти. Далі розв'язуємо. Розкриваємо дужки ось тут. Можна, до речі, одразу перенести цей додаток в ліву частинку. Так, 8 на 4, 32, 16, 102, так, тут буде мінус, у нас від'ємне вискакує, ці мінуси скоротяться, так, 3, 2, і мінус 192, мінуси скоротяться, і получиться в нас 60 кілометрів на годину. Це в нас швидкість мотоцикліста. А велосипедиста, щоб знайти, нам треба
підставити сюди 60, підняти 48. Це буде... Так, 12 кілометрів за годину. Справа 98. Для шкільної бібліотеки придбали 40 орфографічних і тлумачних словників української мови, заплативши разом 690 гривень. Скільки було словників кожного виду, якщо орфографічний словник коштує 15 гривень, а тлумачний – 24 гривень? Завжди починаємо зв'язувати задачки через нехай. І за «х» позначаємо те, що питається в задачі. Нас питається, скільки було словників. Їх два види – орфографічний і тлумачний. Ну, давайте за «х» позначимо кількість орфографічних словників. Я скорочу. А тлумачних, відповідно, якщо разом їх 40 було, значить, тлумачник буде 40 мінус х. Кількість тлумачних. Тоді складаємо рівняння, використовуючи умову задачі. Значить, всього словники коштують 690 гривень. Орфографічний стоїть 15 гривень. Нам треба узнати, записати зараз загальну вартість всіх орфографічних словників. Їх х. Один коштує 15. Значить, загальна вартість буде 15х. Тлумачний коштує 24 гривні. Загальна вартість їхня буде на 24 помножити на 40 мінус х. Вся ця покупка коштує 690 гривень. Тому я складу таке рівняння. Я повинна вартість тлумачних і орфографічних що зробити? Що? Я повинна, якщо разом 690, додати. І разом це буде 690. І в мене вийшло таке рівняння. Розкриваємо тут дужки. 15х плюс 24 на 40. Це 960. Щоб не тратити время на обрахунки, мінус 24х. Так, віднімаємо, тут теж буде від'ємлені мінуси, там в майбутньому скоротяться, буде мінус 9, якщо від нього х вирівнює. А тут 960 переносимо вправо з від'ємним знаком, і також буде від'ємне, буде 270. Так, мінуси скоротилися, 270 ділимо на 9, це табличка, це буде 30. Що в нас за х було? Кількість орфографічних словників. 30 штук орфографічних словників. А тлумачних треба від 40 відняти 30. І вийшло 10 штук тлумачних словників. Додому завдання вправа 88 і 100. Домашнє завдання 88 і 100. Це до тих, що я вам показала. Дякую за увагу. Пока.